Яна Шкуратова – переселенка з Луганська. Вона прийшла до Тернопільської міськради, щоб подати заяву на зміну місця голосування. Прийшла, тому що 6 років ми живемо тут, ми платимо податки в цю громаду, ми працюємо, наші діти вчаться тут в школі, в садочку, але ми не могли обирати місцеву владу, не могли таким чином впливати на прийняття рішень місцевої влади. Керівниця відділу Державного реєстру виборців Ірина Бурда розповідає, які документи для цього потрібні. Прошу заповнити заяву виборця щодо зміни виборчої адреси і надати копію документа на обґрунтування заяви щодо зміни виборчої адреси, на підставі якого ви міняєте цю адресу. Це може бути документ про право власності, договір оренди, свідоцтво про шлюб і інші документи. Я додаю як внутрішньопереміщена довідку внутрішньопереміщеної особи. Ірина Шевченко до Тернополя переїхала з Сумщини майже рік тому. Змінити місце голосування вирішила онлайн. Так сталося, що вийшла заміж в Тернопіль, вже народила тут дитину, але по факту офіційної реєстрації тут немає. Завдяки тому, що внесли такі зміни, що можна тепер проголосувати людям, які дійсно мешкають в громаді, які мають на то підстави, чи то вони вийшли заміж, чи то офіційно працюють тут, чи просто проживають. Ірина Шевченко каже, нове місце для голосування реєструватиме за свідоцтвом про шлюб. Показує, як це зробити. Для цього треба зайти на сайт Державного реєстру виборців. В особистому кабінеті завдяки цифровому підпису ми ідентифікувалися, вибрали опцію подати заяву щодо внесення змін до виборчої адреси. Тут треба додати документи, електронну версію, тобто попередньо їх треба сфотографувати або відсканувати для того, щоб можна було його сюди підвантажити. І тепер от є опція подати заяву. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.